Південна Осетія гуляє, Кустуріса приїхав. Режисер, щоправда, без знімальної групи, але з превеликим бажанням зняти фільм про грузинську війну. Матеріали для майбутньої стрічки балканець збирає не нудно під традиційні танці та ріки вина. Про перші зібрані матеріали – далі. Смак Південної Осетії відомий режисер скуштував ще на кордоні. Кустуріцу взялись напувати солодким вином з різьбленої дерев'яної чаші. А от шашлики він тут їсти не став. Подався оглядати відбудований Цхіндвалі і спілкуватися з очевидцями минулорічної війни. Хоча бачення того, що сталося, у нього склалося ще до приїзду. Саакашвілі організував цю агресію під час Олімпійських ігор, і це чітко показує, що його наміри були не такими демократичними, як він запевняє. Із цього пасажу вже зрозумілі антагоністи і герої. Кустуріца так і не повернувся до рідного Сараєва після боснійської війни. Він і досі називає себе Югославом. Тож розповіді про обстріли слухав співчутливо. Але на Кавказі, як і на Балканах, журба обіймається з радістю. Того ж вечора у Північній Осетії у Владикавказі гриміла музика. Кустуріца грав зі своєю групою The No Smoking Orchestra. Феєричний виступ сербів на Запальному Кавказі зустріли на ура. Незабаром його можна буде оцінити і у спокійнішому регіоні. У грудні вони приїдуть до Києва на фестиваль балканської музики. Юлія Куценко, ТВА.